Херсонський державний університет зібрав студентів, аспірантів, молодих науковців у галузі соціальної психології. Саме тут протягом 2 днів відбулася міжнародна конференція «Соціально-психологічні технології розвитку особистості». У ній взяли участь гості з інших міст та країн. Молоді колеги знайомились, ділились досвідом, випробовували себе у різноманітних цікавих формах роботи – тренінги, майстер-класи, круглі столи, творчі майстерні, презентація наукових досліджень. Це те, що можна було побачити та почути на масштабному заході. Конференція вже 10-та. По своему счету. Основная ее цель – это популяризация психологии, практические ее моменты и возможность и нашим студентам больше себя проявить. И в этом году мы пригласили в свои пенаты школьников, старшеклассников, которые смогли ознакомиться с нашим факультетом, с нашей специальностью. К нам приезжают студенты со всей Украины, но теперь даже присылают статьи из Белоруссии, из ближнего, как говорят, зарубежья. То есть мы расширяем свои просторы. Найцікавіша частина практична. Студенты, психологи, школярі, різні за віком і статусом люди об'єднуються у групи і розпочинається робота. Теми різноманітні, але всі спрямовані на вирішення конфліктів, пошуку правильних рішень, налагодження гармонійних відносин із собою і навколишнім світом. Чималий досвід для себе отримують психологи, які працюють з дітьми у навчальних та виховних закладах. Психологи, які непосередньо працюють, школьні психологи, практикуючі психологи, вони сьогодні свій професіональний чемоданчик взяли методику, техніку, як можна працювати с разного рода детскими поведенческими проблемами. Ведь часто мы слышим вопросы, запросы от родителей, от педагогов, что ребенок не слышит, не слушает, либо слишком активен, либо слишком импульсивен. И что с этим делать? Сегодня я узнала, как правильно составлять терапевтические сказки, как познакомилась с алгоритмом построения, то, что я обязательно буду использовать. Вот только на работу в понедельник выйду, и, наверное, будем пробовать. Родзинка цієї наукової конференції у тому, що найактивніше її учасниками стають не викладачі, а саме студенти. Деякі з них поки що просто слухачі, інші дебютують у складній і цікавій роботі, проводять тренінги. Ми проводили майстер-клас по сказкотерапії. Ми показали таку зіминку, як можна працювати не тільки з взрослими людьми, але й з маленькими, навіть з дошкільниками, з дітьми, яким виповнилось тільки 5 років. Показували ми також в своєму майстер-класі, як працювати з асоціативними метафорическими картами. Студенти першого курсу беруть участь у тренінгах. Такі досвід стимулює і надихає на нові відкриття і майбутню творчу діяльність. Для мене це перший досвід. Мені дуже подобалось, дуже впечатлена всіми, участвувала в майстер-класі, узнала для себе щось нове. Перший день закінчився веселим і активним заходом під назвою «Психопатії». Квест передбачав різноманітні завдання, що дозволяють розкрити творчий потенціал студентів, а також краще познайомитись та подружитись. Така конференція стала вже традиційною для Херсонського державного університету, незважаючи на складнощі, здебільшого бажанням і старанням самих студентів, захід продовжує діяти і розвиватись, об'єднуючи талановиту молодь для спільного зростання і удосконалення.